В Україні спалах ботулізму – це гостре інфекційне захворювання. За останні 10 днів постраждали семеро людей. В Херсонщині ошпиталили 47-річного чоловіка, а в Сумах – до лікарні. У тяжкому стані потрапив фельдшер екстреної медицини. Ще 3 випадки зараження за останній тиждень зафіксували в Києві. Одна людина померла. На Вінниччині 2 випадки зараження. Усі пацієнти купували та їли в'ялену рибу, вироблену на приватному підприємстві у Світловодську Кіровоградської області. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Порушення санітарних правил». Примітно, що сироватки проти ботулізму в Україні немає вже 3 роки. Як пояснили в Міністерстві охорони здоров'я, дія сертифікату про держреєстрацію препарату російського виробництва закінчилася в 2014 році. І лише тепер почався процес реєстрації препаратів і вакцин французького виробництва.